Друзі, ми не були б файноранківцями, якби в день рок-н-ролу ми не започаткували музичну п'ятницю. І сьогодні у нас в гостях віртуоз, музикант, фронтмен гурту Los Colorados і людина, яка знає все про рок-н-рол, Ростислав. Ранку. Здравствуй. Привіт. Привіт. Доброго ранку. Можемо ще раз привітатися, ніби ми цього не зробили. А, все гендер, так, все справедливо. Ростику, ми знаємо, що ти палкий фанат рок-н-ролу, і все твоє життя загалом не проходить повз того. А ти навіть свого сина вже, навіть з маленького віку, вже ми бачимо по знимках у соціальних мережах, навчаєш цьому прекрасному мистецтву, музиці, зокрема. Як тебе почалося, зокрема, з рок-н-ролом твої стосунки? Як вони формувалися? Ви познайомилися в якійсь забігайлівок Тернополя? З рок-н-ролом? Так, це було стопудів, якщо пам'ятаєш, такий був магазинчик. І до того я по телевізору щось почув. Скоренько підібрав на піаніно, побіг туди і питаю, у вас є така от пісенька? Вони мені дали AC/DC, Highway to Hell, альбом. До сих пір один з самих-самих улюблених в мене. Круто. Слухай, я думаю, варто розпочати з якоїсь музичної драйвової композиції. Ми, звичайно, що потім поговоримо про музику і рок-н-рол, зокрема. Давай трішечки взбадяримо наших файноранківців, глядачів. Розірви тут студію. Хай, що ви хочете? Хай порветься гіпсокартон цих прекрасних стін. Що тобі перше спадає на думку? Ну, як завжди, AC/DC. Давай таке. Живі. Знаю щось таке. Файно є. Друже, загалом, ти вже так кілька разів за цих дві хвилинки часу, поки ми з тобою спілкуємося, сказав слово AC/DC. Хто для тебе є твоїми, можна сказати, феноменами, кого ти вважаєш найкращими представниками рок-н-ролу загалом у світі? Бон Скотт, Ангус Янг. Ну, щоб ти розумів, навіть ми з Вірою десь на такому рівні трохи приземленому стосовно цього. Ну, це ті, що за AC/DC. Ми будемо махати головою. Та, всі ті пацани, що зі складу AC/DC 79-го року, боги. Далі, Річі Блекмор з Deep Purple, Ерік Клептон. Та їх можна налічувати. І чомусь, як не дивно, Юрко, вони всі овни. Оці мої улюблені гітаристи. А ти так само? Так. Слухай, чим ти тут займаєшся? Давай, йди до себе. Овни рулять, так. Говорили про жіночий рок, там, якимось чином. Друже, ти сказав, ну, загалом, я так розумію, наприкінці 70-ті, 80-ті роки рок-н-рол в повній мірі відродився, можна так сказати, набув свого значення. Ну, це вже був значення. Більше шоу-бізнес такий конкретний. Ага, ми можемо говорити про 60-ті, навіть, значить, так. Я би сказав про 50-ті сьогодні. Mm-hmm. Чому день рок-н-ролу? Тому що 65 років назад по радіо Біла Гейлі перший раз пустили. Це вважалось взагалі неприпустимо, тому що рок-н-рол на той час це була суміш чорної і білої музики, суміш кантрі і блюзу. Блюз, як такий, не пускали в ефіри, особливо на півдні, і якось так сталося, що цей рок-н-рол саме на півдні зародився з суміші білої і чорної музики. Це була дуже такий стиль, який не пускали ні на танцях тогочасних, ні на чому. І лупцювали тих рокерів перших, аж поки десь в Нью-Йорку їх не почали трошки більше крутити, і це не стало мейнстрімом. Ми можемо говорити, що це музика свободи, в першу чергу, саме в той час. Це, так, це завжди після музика свободи, музика протесту проти всього. І, ну, кожна людина, коли послухає щось таке драйвове, їх, вона себе якось вільнішою, мені здається, відчуває. Зрештою, ми от згадали, так, між іншим, про твого сина, так, якого ти вже вчиш грати на певних музичних інструментах. Чи він сам? Він сам. А до яких музичних інструментів в нього тягнуться руки? І чи є в нього вже якісь певні, не знаю, музичні вподобання? Під ту музику, яку він точно засинає, навіть якщо вона така... Засинає він точно під Iron Maiden. Це вже перевірено з
перших днів. Iron Maiden, Led Zeppelin. До сих пір він плаче, плаче, може плакати, ти йому включаєш Iron Maiden. О, диска відкрив, вже така диявольська посмішка. Він вже спокійненький. Я знаю дві пісні, він буде спати. Друже, розкажи про розвиток, зокрема, цього жанру в Тернополі, про історію. Ми знаємо, що 90-ті, 2000-ні роки – це прекрасний фестивальний рух, рейвах, висадка. Ні в року. Ну от, так. Продовжуй. Зокрема, як ти це все бачив, ти, зокрема, як брав участь, як, зокрема, дивився на це все, як це все розвивалося. Зараз ми бачимо все це трохи в іншому етапі, яке називається «Файне місто». Mm-hmm. Та? І це вже, можна сказати, нова епоха, нова сторінка в історії української, тернопільської музики, зокрема. Як було раніше? Ну, починалося дуже цікаво, особливо ті висадки, коли була там одна примочка на всіх гітаристів, і там така називалась культова Metal Zone Boss. І на ній грали всі від рок-н-рольщиків до самих таких сатанюх патлатих, тому що більше не було. Там всі звозили, що мали, щось десь позичали. І зазвичай висадки закінчувались, там не було престижно грати останнім, тому що дуже часто останні не могли зіграти, бо апаратура горіла. Тому всі бились, хто буде перший. От, такий анти, я би сказав, навіть бізнесовий фестиваль. Рейвахи були теж цікаві по-своєму, тому що Зорян Безкоровайний, він більш і з літературою, і з таким мистецтвом різним теж це все міксував. І такі були інтелектуальні команди. В той час, як висадка, це було прийти, поковбаситись. Ну, а ні в року це був підсумок цих всіх команд, які приїжджали на висадки і рейвахи. Зазвичай десь опенейри робили в парках, і це теж було круто. Ну, не вважаєш, що саме зараз, в цей час, ніби оця музика протесту, вона в більшості, зараз не скажу програла, але стала трохи менш відвідуваною, якщо зважати, що зараз дуже багато з'явилося всяких інді-груп, кантрі-інді, зараз ці всі поєднання, більш такі акустичні, мелодійні. Як зараз, наші роки? Зараз я би сказав, трошки, принаймні в Тернополі рок відсунувся чуть-чуть на задній план, але він бере передишку, тому що я спілкуюсь з командами, в нас на репетиційній базі дуже багато молодих груп, і я бачу, що ця передишка дасть щось таке. Дай їм кілька секунд. Затишчя перед бурою такою, так? Які саме групи зараз? От ти бачиш перспективу? Та збираються навіть малі діти, і вони ще не називаються, і приходять. Ну, є зразу групи, які там, ми будемо суто кавери, ми там хочемо заробляти бабло, будь ласка. Ну, приходять такі вже своїм матеріалом і вже таким готовим. Він ще не знає, як включити підсилювач, але коли він включається, він вже дивує. Слухай, тебе насправді можна побачити не тільки на різноманітних фестивальних музичних сценах, а й в різноманітних закладах Тернополя. Для тебе, як для музиканта, насправді, яка найкраща подяка від слухача-глядача? Це, не знаю, шалені оплески, це потиснення руки після концерту? Букет квітів. Чи просто ці люди, які слухають, можуть собі там, не знаю, пити пиво, жувати щось, і тебе це не буде напрягати? Так, я більше схиляюсь до того, я ж люблю прийти на концерт, попити пиво і послухати улюблену команду. То чого всі мають стояти, як в церкві, і слухати мене, там аплодувати? Я абсолютно вільно до цього відношусь, якщо дві людини прийшло і мене слухає, мені цього достатньо. А запам'яталася тобі якась особлива подяка, особливий, можливо, подарунок від фанатів, фанаток? Ну, не знаю, останній концерт підійшов дядько і дав 100 баксів. Просто так, я кажу, дядько, може вам якусь пісню заслужити? Ні, нічого не треба, і втік. Серйозно? Ну, це така, якщо фінансова. А так, ну, підходять, дякують, щось, якісь поради запитують. Ну, це дуже приємно теж допомогти молодим щось підказати. Ми можемо не запитати тебе, що там Los Colorados, які у вас плани на майбутнє. Ну, я знаю, що ти в багатьох гуртах граєш, і на Вимний Кудень, це якраз навіть більше до такого важчого спрямування. Та? Але, ну, зокрема, зараз над чим працюєте? Можливо, якийсь новий матеріал? Ну, з Колорадосами ми, як-то, зробили перерву на піст, бо вже так задовбали один одного за ті всі виступи. То вже після посту, ми вже там, у нас є трохи запрошені за кордон, якісь фестивалі, дні міста, то вже будемо кататись.
А з новинними куднями? З новинними куднями зараз трошки засіли на студії, теж пишемо свіжий матеріал. Не знаю, коли воно вийде, бо це як цей новинний кудень, це як Pink Floyd раз на рік, під півтора року писати. Привіт, пацани. Друже, ми тебе ще просимо щось зіграти, все ж таки, недаремно в тебе гітара. А, і в нас недаремно музична п'ятниця. Можеш навіть довше. А це ж це п'ятниця? Так, традиційна так, музична п'ятниця. До речі, ще один офтоп. Оксана, дружина Ростика, ми тобі дякуємо за те, що ти відпустила його. Вчора в тебе було день народження, вітаю. Ми тебе з тим святом, правильно? Та вона спить. Ну, вона може буде бачити наслід. Просто ми виправдовуємо в тому плані, що вона відпустила чоловіка. Вона навіть не бачила, що я пішов. Грай щось. Трошки сідає того смішна штучка. Звук не так. Друже, ми тобі хочемо подякувати за те, що ти до нас завітав. Насправді, вітаємо тебе з цим прекрасним днем, з днем рок-н-ролу. Нехай в тебе все буде ось так от впродовж усього життя. І багато тобі виступів, багато концертів, і багато тобі таких дядьків на твоїх концертах, які приходять, дають 100 баксів і змиваються з концерту. Це було дуже реально по рок-н-рольному, дуже круто. І знову ж таки дякуємо тобі за творчість в усіх тернопільських гуртах, де ти тільки брав участь, тому що насправді ми завжди гордимося тими проектами, які ви здійснюєте. Особливо на міжнародній арені, на всеукраїнській арені. Це надзвичайно гордо і круто. Дякую. Так що highway to heaven.